Графенвер – найбільший військовий полігон Сполучених Штатів в Європі. Тут, в Баварії, на території більше за 20 тисяч гектарів, регулярно тренуються військові країн НАТО. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і бійці ЗСУ. Наразі у Графенвері проходять підготовку більше тисячі українців. Вони мешкають у казармі, яку тимчасово назвали Херсон. Бійці опановують різні види західних озброєнь, в тому числі і американські танки «Абрамс», які незабаром надійдуть в Україну. Військова база в Графенвері завжди була закритим об'єктом, на який рідко запрошували журналістів. З появою на полігоні українських військових рівень секретності тільки підвищився. Тож інформації про бійців, які опановують американські «Абрамси», обмаль. Відомо, що військові прибули до Німеччини у кінці травня, їх понад 200. Є як чоловіки, так і жінки в віку від 20 до 60 років. В українців суперінтенсивний курс підготовки. Тренуються 7 днів на тиждень і вдень, і вночі. Навчання поетапне, спершу знайомство з конструкцією танку та основами керування на симуляторах, потім вправи з імітації пострілів і нарешті справжні стрільби. На тренінгах відпрацьовують реальні сценарії з фронту, їх відтворюють завдяки супутниковим знімкам з передової. Все, що відбувається на полігоні, знімають на відео, які бійці переглядають та аналізують разом з інструкторами. Курс розрахований на 12 тижнів, тобто до осені українські військові закінчать навчання та будуть готові воювати на «Абрамсах». Про передачу «Абрамсів» в Україні Сполучені Штати оголосили ще на початку року. Хоча до цього кілька місяців відмовлялися ухвалювати позитивне рішення, посилаючись на складність техніки в обслуговуванні та ремонті. Подейкують, що «Білий дім» змінив свою позицію через німців, які теж довго не хотіли надавати Україні бойову броню. Врешті-решт президент Байден та канцлер Шольц домовилися, американці дають «Абрамси», а німці – «Леопарди». Усього «Білий дім» пообіцяв Збройним силам 31 одиницю бронетехніки. Очікується, що американські танки надійдуть в Україну вже восени. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Марафон «Єдині новини».